Тиснути на кнопку, аби викликати ліфт, марно. У будинку, що по вулиці Соборна, 233, він не працює уже близько місяця. Вкотре безуспішно викликати ліфт намагається і інвалід третьої групи Сергій Олексєєв. Нічого, не зробив, і все. Чоловік мешкає аж на 8-му поверсі. Відтак бідкається. Вийти на вулицю та подихати свіжим повітрям – для нього розкіш. Не спускатися. Операція вже 10 метрів ноги немає, за бедра не розбито. Тяжело. Проте відмовляти собі в можливості насолодитися зимовою прохолодою чоловік не збирається. Він щодня разом зі своїм вірним супутником Ціпком долає більше 100 сходинок вниз, а потім ще стільки ж вгору. Однак, якщо пан Сергій, зібравши всі сили у кулак, може собі дозволити спуститися на двір, то пані Людмила з 9-го поверху розповідає. Ось уже місяць, як вона заручниця власної квартири. З дому пенсіонерка виходить лише при нагальній потребі. Один раз і то, щоб купити хліба чи так, знаєте, щось пройти. Один раз можна тільки піднятися, бо дуже важко, 9-й поверх, а в мене ще й нога хвора. Заручниками власних квартир цих людей зробила компанія «Армеко». Саме вони, як повідомив очільник міста Володимир Хомко, затягують із заключенням відповідних договорів. Якщо не заключить галузеве з «Армеко», то ми заключимо з кимось іншим. Ми перед «Армеко» ніяких зобов'язань політичного характеру не маємо, тому я дав доручення Хмельницькому зараз запросити фірми з Луцька, з Тернополя, так само, як і по сміттю. Хто буде краще якісніший, той буде працювати. Значить, зараз працюємо над тим, щоб заключити, якщо не з одним, то з іншим, але на тих умовах, які ми хочемо. Які будуть вигідні для мешканців, щоб воно було дешево і якісно. Вирішити ж питання очільник міста пообіцяв за тиждень. Однак додав, вже незабаром у мешканців багатоповерхівок можуть з'явитися нові проблеми з ліфтами, оскільки у багатьох із них спливає термін експлуатації. Це проблема така, яку буде важко вирішити, бо воно пов'язано з великими фінансами. Але будемо також закладати кошти. Якщо казначейство ріди нам не заблокує, то будемо платити і проводити атестацію. Бо проводить цю атестацію лише одна фірма, і це відповідальна справа, бо пов'язана з життям людей. Я й сам не хочу на це тиснути, тому що не краще, хай він не їздить, це погано, але не дай Бог загине людина. Однак знайти гроші на ремонт ліфтів буде нелегко. Володимир Хомко бідкається. Вперше за багато років у державному бюджеті не передбачено жодної копієчки на комунальну сферу. Тому вирішувати проблему доведеться виключно за кошти міста. Юлія Бублей, Леонід Ципатий, випуск новин.